Мы рады вас приветствовать на телеканале «Импакт». Мы говорим о служении, о жизни Божьих людей в эфире программы «Влияние». Друзья, как вы знаете, в этом году мы даем возможность нашим гостям выбирать, на каком языке им удобнее говорить в наших программах. Сегодня у нас будет украинский эфир, поэтому, друзья, мы искренне верим, что вам тоже будет интересно. Наш гость расскажет о служении, о жизни, расскажет отношение украинского пастыря к ситуации в Украине и войне в Украине. Также мы услышим принципы успеха в служении, в семье, в бизнесе, ну и, конечно же, поговорим о нашем здоровье. Все это в эфире этой программы. Шановні, ми щиро вас вітаємо на телебаченні «Імпакт». І честь маю представити мого гостя Степан Зінович Скоць. Вітаю тебе. Вітаю. Коротенька візитка. Степан Скоць – відповідальний за місіонерське служіння в церкві, президент місії «Велике Great Commission» – «Велике доручення». У шлюбі з Оленкою і мають 5 донечок і 2 внуків в Америці з 1997 році в служінні в церкві Фані. Степан, дуже приємно мати з тобою ефір. Розкажи, будь ласка, в якої сім'ї ти народився? І трошки про твоїх батьків. Ну, я старший в сім'ї. От мене 9 братів, у нас їх 10 хлопців. 10 хлопців? Так, я самостарший. Привик командувати до цієї пори, не можу звикнути. Ну, гарно ти командуєш. От. І коли ми з Західної України, от там біля кордону з Польщею, коли я ще був малий, декілька років, мій батько в той час зустрівся з кимось віруючим. І вони йому розказали про Бога. І він навернувся, і ми всі виростали так в християнській атмосфері. Десь навчили номер один – молитися, номер два – вивчати Біблію і любити один одного, і take care for each other, за один одного піклуватися. Наскільки я чув від тебе, що твій тато перший, хто покаявся з рідних, і перший, хто в селі покаявся. Тобто, я думаю, що ці випробування закалили вас, тому що все-таки у той час трошки травили віруючих. Ну, ми жили в той період, коли безбожна система, і коли ти відкрито сповідуєш свою віру, йдеш проти суспільства, так буде на той час, то, звичайно, ми переживали трудності. І в школі, і переслідування, і штрафи, і так далі. Але це нас закалило. Скільки служителів серед 10 братів, скільки братів в служінні? Ну, фактично, що розуміти по словам служіння? От, діокона, пастиря? Ну, на даний час, може, четверо. Четверо пастирів, да. А інші в діаконському? Ну, різні. В різному так. Дуже приємно. Степан, я знаю тебе як служителя, пастора, місіонера. Дякуючи Богу, я був з тобою 2 рази на місії в Росії і 9 разів в Україні. Я згадую той час, коли за 18 днів у нас 42 служіння. Це були церкви на Полтавщині, ну, багато-багато інших регіонів. Але чому ти став місіонером? Коли це почалось? Як ти почув це призвання в твоєму житті? Ну, питання слова «місія». Ми віримо, що віра в Бога змінює людину. І віру в Бога просто так не стається. Її треба принести людям. І коли ти несеш Боже Слово, пояснюєш, прямо сказати, вчиш біблійських принципів, ти бачиш, як людина змінюється. Тому що ми віримо, що віра в Бога може зробити наше життя іншим. Я взагалі скажу, 3 речі, що нам дає віра в Бога. Будь ласка. 3 речі. Саме цінне, що ми маємо життя, яке швидко проминає. І ми віримо в Бога, який дає нам не просто краще життя, а вічне життя. Саме цінне, що нам дає віра, це вічне життя. Друге, ми всі хочемо бути щасливими, радісними. І хтось шукає задоволення, випити, десь провести час. Але воно так проходить. Є радість, яку дає від Бога, від Святого Духа. Тому віра в Бога робить не просто вічне життя, а щасливіше життя. І віра в Бога нам дає благословіння, успіх. Каже, благослови діло рук твоїх. Дам тобі успіх, благословіння. Ось чому я місіонер на всіх місцях, тому що віра робить життя краще моє і окружаючих людей. Дякую тобі за це. Як практично зустрітися людині з Богом? Часто ми думаємо, от якщо ти прийдеш
в церкву якусь, ти вже стаєш віруючим. І навіть якщо хрещення приймеш, думають так люди, от ти вже стаєш віруючим. Я вам хочу сказати дуже простих чотири речі. Чотири. Як ти на чотири сторони підеш, Бога знайдеш. Чотири. Номер один. Зайди в кімнату, написано в Біблії, зачини двері. Та є персональна молитва. Тобі не треба кудись бігти. Просто персонально, де ти є, можеш в себе вдома молитися і шукати Бога. Номер два. Де ти можеш знайти Бога? Це є Біблія, Боже Слово. Ти бери неї, читаєш, вивчаєш, розмишляєш, думаєш. І ти крок за кроком, твій розум і твоє серце наповнюється вірою. Третє, де можна знайти Бога, де є в Біблії написано, де вас два чи три зібрані во ім'я моє, там і я серед вас. Знайти таких людей, як ти, які Бога шукають. І коли ви зібралися і разом, Christian Fellowship, таке спілкування, і є Божа присутність там, там Бога знайти. І четверте, де можна знайти Бога, це коли ви займаєтеся доброчинністю. Якщо ви зробили одному з малих, то ви зробили Богу. Богові. Ви його там побачите. Коли ви бідним допомагаєш, коли ти служиш людям, ти там Бога побачиш. От чотири кроки, де можна знайти Бога. Ти почав бути учасником, твоє міністрі, служіння почалося з місіонерського. Це ти ще застав ті часи, коли було пробудження, да? Повні зали, дома культури. Тобто з того часу почалося? Ну, ми знаємо, ще я розумію, застав, коли переслідування. Я ще застав, коли поліція, ми були малими, приходила, міліція приходила розганяти служіння. Але я, коли я повернувся вже із армії, в 89-му році, за цих все змінилося дуже швидко. От, люди почали відкрито, можна було проповідувати, люди почали приходити. От. Да, застав ті часи, так. Да. У 2014 році прийшла війна в Україну. Я знаю, що ти особисто був засновником багатьох благодійних проєктів для України. Це Ukraine Relief, UA House, Риз для України, контейнер з гуманітарною допомогою для України. Я згадую, коли поправ мене, по-моєму, 125 тонн рису передали в Україну, це наші сакраментські церква. Почалося таке служіння в Америці, я так знаю, що перший контейнер з гуманітарною допомогою пішов з Сакрамента, а потім інші штати підключилися, і десь біля 50 вроді контейнерів, поправ мене, це так? Так. Да. Коли 14 рік прийшов, ми стараємося відповідати на нужди людей цього часу. І біля мільйона біженців покинули східну частину, перемістилися. Наші люди, наші церкви, пастора із тих місцях стали звертатись до нас за допомогою в Америці, щоб ми, тому що живуть люди, їх треба кормити. І ми відкрили організацію Ukraine Relief швиденько, і наш народ об'єднався, і ми відправили десь 150 тонн рису, наприклад. А, більше, 150? Так, 6 контейнерів. Воно йде якраз по 25 тонн. З Індії йшло. Ми відправили 50 контейнерів. Не то, що ми через нашу організацію, часть ми. Я побачив, як наш народ український об'єднався. От, почали служити. От. І коли вже закінчилося, ми відкрили нову організацію тут, UA House, де ми хотіли, щоб в принципі правління країною, як і в Америці, от, щоб була комунікація. От, і ми стали працювати з українським керівництвом, з людьми американським, щоб строїти відносини, от, щоб Україна змогла розцвітати, щоб була перемога над корупцією, щоб було правління і так далі. Ми стали служити нашому народові те, що була потреба на той час. Дякую вам за це. Наскільки я знаю, навіть на сьогоднішній час церква Віфанія відправила чи 9 контейнерів там. Усього десь 450 генераторів і так далі. 2022 рік – це повномасштабне вторгнення в Україну російських військ, війна, смерть. Як ти побачив відношення церкви до війни? Перше, ми всі були не готові. Не готові, що почнеться війна. Ну, думали там десь конфлікт там на сході, на що настане повномасштабна війна. І десь, прикладу, 250-тисячна російська армія піде на Україну, на Київ і так далі, почнеться війна. І ми, як віруючі навіть церкви,
були не готові. І коли ти не готовий, в тебе шок, відчай. Не знаю, що буде, тому що моїх 5 братів живе в Україні, 5 тут ми. І ми ту ніч першу взагалі ніхто не спав, тому що ми не знали. От тут, там це було в нас 6 вечора, як фактично почалася війна, там 4 ранку. І ми були не готові, але сказати, ми бачимо, от що наш народ, український народ, ми стали іншими, ми стали більш дружнішими. І саме головне за цих 2 роки ми побачили, що не все вирішує зброя, а є ще Бог, який останню крапку ставить в тих чи інших конфліктах. Тому то ми можемо сьогодні сказати, що з Україною з нами Бог, наше діло праве. Я чув одного пастора з України, який сказав, якби це була воля Божа, оце на цю війну, то Україну забрали за 3 дні. А оскільки це не воля Божа, то її не заберуть, але прольється багато крові. А ти згоден з цим? Не можу я так 100% це утверждати. Наприклад, воля Божа, не воля Божа. Я за те, щоб кожний поступав перше за все по своїй совісті. Тому що нам закладена істина – це є совість Богом. І перша совість – це наш народ. Хто про своїх не дбає, той хуже невірно. Тому то, як ніколи, нам сьогодні треба звернути українцям до свого народу. Увагу! Ти не вибираєш свого батька, матір не вибирає свою сім'ю, ти не вибираєш свою національність, ти родився. І твоя, прямо сказати, совість наша, пряма наш обов'язок піклуватися. Перше про свій народ, а потім все далі. Тому то відносно війни я звертаюсь до українців, до всіх. Я маю 2 питання. Яке відношення, як треба відноситись до війни українським людям, і потім ще на інші питання. Номер 1. Дорогі українці, дорогі всі, хто слухає нас і буде слухати. Це твоя камера? Ми повинні бути воїнами. Всі українці повинні стати воїнами по всьому світі. Хтось в духовному, розумієте, ми віруючі люди, і ми віримо в силу молитви. Ми віримо, що ходатайственна молитва може зробити набагато більше, ніж зброя. От. Це як Моїсей був на горі, Ор і Орьон був рядом, і написано, і переміг Амаліка. І не зброя рішала, а підняти руки Моїсея. Тому-то ми сьогодні, українці, повинні бути в духовному. Слідуючи, ми повинні бути воїнами інтелектуальними, йде пропаганда за уми людей. Багато неправильної інформації. Ми повинні правильно пояснювати нашу позицію. Ми повинні в інтелектуальному, це питання наша мова. 100 років знищували українську мову останніх. Старалися різними методами. Голодомор, знищували народ. І сьогодні прийшли з зброєю в руках, щоб вони прийшли, щоб вбивати. Тому-то українці повинні сьогодні, навіть ті, хто Russian speaking, повернуться до своєї мови. Мені, наприклад, раніше було привично російська Біблія. Що з дитинства в нас були тільки російські, основливо, українські. Я перейшов на українську. Мені сьогодні аморально йти, навіть сказати, я поважаю кожну мову. Я поважаю русський язик. Людина має право, є нація, є народ, не все погано так. Але я не повинен будувати свою доктрину на ненависті. На ненависті до русського. Я не повинен, тим більше ми віруючі люди, але я повинен будувати свою доктрину на любові до свого народу, до своєї мови, до своєї землі, до свого коріння. І коли я будую на любові, а ненавистю, каже Господь, каже, я їм сам воздам. Тому що не моя ціль сіяти хейтнес, не наша ціль сіяти ненависть українцям. Наша ціль – любити і захищати свій, захищати, допомагати своїм народові.
І третє, що українці повинні бути в духовному, інтелектуальному і на полі боя. От. Тобто захищати свою країну вони можуть? Захищати свою країну – це обов'язок наш. От. Кстати, от я почув від російського пастора, який іммігрант в Америці, він каже, так українці ж теж стріляють. І ми кажемо, ну ви ж не бачите різницю, що значить українці стріляють? У них є сім'ї, діти, прийшли вбивати і грабити, насилувати. А ти хочеш просто зі сторони подивитися, як? Чи ти будеш захищати? Як ти це вважаєш? Росія фактично напала на суверенну країну. Це і в Біблії написано, проклятий, хто переступить межу ближнього. Угу. І українцям сьогодні, народові, захищати землю свою – це свята обов'язаність, обов'язок. Не всі воїни, не всі можуть взяти зброю, але хтось і воїн. І я сильно поважаю тих людей, хто пішли добровольцями, хто сьогодні захищає свій народ. Тому що це є війна, війна. Ми воюємо з агресором. Це не питання якоїсь спірної території. Це питання сьогодні стоїть життя чи смерті нашого народу. І тому-то воювати сьогодні, захищати народ – це є святий обов'язок. Ти знаєш, я чув від одного служителя, він розказував, він не з України, але казав, ви самі, українці, виноваты, потому что вы начали защищаться. Если бы вы не защищались, а тихо сдались бы, не было сколько крови. Але ви знаєте, є приклад місто Буча. Туди, але в оточення це місто, російські військові зайшли туди. І люди цивільні, вони не робили спротив, вони не мали оружия. І що ми бачимо з містом Буча? Пограбили, насилували жінок, дітей. А потім в кінці замучили десь біля 650 мирних жителів, які не мали зброї. Тобто ця теорія, що треба було не робити супротив, ця теорія, треба було просто здатися, показує, що це було б не тільки в Бучі, а у всій Україні. Просто їх би так замучили і так далі. Тому оця теорія, що не треба робити спротив, не треба нічого казати, просто підніміть руки, вона не працює. Бо ми бачимо надії на місті Бучі, що це приклад того, що просто людей замучили і розстріляли. Ну, якщо так міркувати, для чого тоді поліція? Коли приходить злочинець, поліція його перемагає, арештовує. Тому що не може бути миру, коли немає перемоги над злом. Коли зло контролює місто, коли банда завелася в місті, і з неї не можна договоритися. Її треба єдиний спосіб нейтралізувати. І для цього працює команда, і вони банду нейтралізують. З Гітлером не можна було договоритися. Це була банда міжнародного масштабу. Вони прийшли, щоб захватити. І об'єдналася мирова спільнота для цієї боротьби. З Голіафом в Біблії написано, не можна було договоритися. Він вийшов і сказав, рабство або перемога. Або ви з бісами не можна договоритися. Ісус Христос не прийшов дипломатію вести. Він прийшов перемогти. І я не вірю, що Бог використовує маніків вбивець для своєї місії, для своїх справ, для своїх діл. Бог таких людей не використовує. Це використовує диявол, їх посилає. От. На превеликий жаль, не все ми можемо пояснити, як все це відбувається. Але ми, я глибоко впевнений, що сказати, що без перемоги над злом, не питання на якоюсь особою, над злом. Що таке зло? Це людина, яка нарушує закон. Локальний закон, міжнародний закон, вривається в дома, нарушає порядок, переходить кордони. Забирає життя. Так, їх повинно, розумієте, мир не може бути без справедливості. Де немає справедливості, там не буде мира ніколи. Тому-то війна в Україні може закінчитися тільки після того, що всі злочинці будуть арештовані. Подобно, як після Другої світової війни. Процес. Всі, хто проливав кров, всі, хто давав преступні прикази, коли вони не будуть покарані, не може прийти мира. Не може. Це справедливість. Без справедливості немає миру. І мир ще приходить, звичайно,
найбільший мир, який приходить після перемоги, після суда, так будемо. Ми ж не можемо прийти і сказати, ми прощаємо всіх злочинців, виходьте з тюрми. Ні, вони... Вони... Справедливість. Справедливість. Но спочатку їх треба посадити, потім їх треба покарати, засудити. А третє ще, якби сказати, мир може дає Христос. Ми можемо тільки простити ворогів наших і дати, коли приходить Божий мир в наше серце. Ми можемо десь їх полюбити наших ворогів і простити наших ворогів. Але це людині неможливо, це тільки можливо при дії Духа Святого, при Божій. Ну, воно може пройти, повинні пройти ці процеси. Перемога, справедливість, а потім все остальне. Степан, дивись, таке питання. Люди кажуть, наприклад, ви повинні всіх їх простити по-любому. А я говорю, слухайте, є там, наприклад, маньяк, який ходить, вбиває кожен день людей, а ви заочно повинні його простити. Слухайте, він дуже відповісти, так як ти сказав, понести срок, заплатити всі компенсації, репарації і так далі. Потім ми будемо говорити про прощення. Як ми можемо говорити про прощення тих людей, які досі вбивають людей? А що ти хотів би сказати віруючим, які в Росії? Як вони повинні були відреагувати на війну? Хочу звернутися до росіян, до русських людей. У мене є багато людей, friends, бізнес-партнерс. Ти їздив на місію. Ми були, так, ми були два рази. На Далекому Сході. Ми служили людям. Багато людей, я сьогодні хотів би прямо сказати, що Росія захвачена. Захвачена, прямо сказати, місцевими терористами, які тероризують Росію, свій народ. І навіть церква. І в церкви, во-перших, пропаганда. Дуже багато людей вірять неправді, лжі. Прийняли оцю інформацію. Друге, узурпація влади. Люди по 20, по 30 літ при владі, президенти і так далі. Це видно незброєним оком. От це дух холопства такого, коли панство і так далі. І багато людей просто одурманені. Їх на превеликий жаль їх одурманили. Але в Росії є інтелігенція. В Росії є люди розумні. І в Росії є люди, які борються. Борються проти того терору, що в них твориться всередині країни. Відносно людей, які взяли зброю, навіть, і перейшли зброю в руках кордон України, росіяни, русські, ви є преступники. Що? Один пастор сказав, що робити? Для вас що робити? Или йти в тюрму? Или убивати. Или убіжати з країни. Та прямо уїхати ж можна? Да. Якщо ще можна. Якщо возможно. Или йти в тюрму. Вам лучше йти в тюрму. Потому що ви робите ужасний гріх. Ви проливаєте кров ваших сусідів. Ви прийшли, щоб захвачувати території. Ви исполняєте преступні прикази. Поэтому це є гріх, який вас буде преслідувати всю життя. Вот. Не делайте, если стараетесь избежать мобилизации. Старайтесь как-то уникнути, потому что это война, яка не есть оборонительна для вас. Ну, давай так, ті люди, які нас зараз слухають, вони скажуть, це до нас не відноситься. Але ж, підтримка чи не підтримка? У вас є родственники, якщо навіть ви з Росії. Ага. У вас є знайомі. Не верте этой пропаганде. Україна – це не націоналісти, які ненавидять. Я по-русски от з вами говорю. Україна – це мирна страна. Україна – суверенна страна. Україна має право на існування. Без Росії. Без Росії, или з Росією, или з Європою. Это народ вибирає сам. Вот. Поэтому я стучуся к вашей совісті, к вашому разуму, к вашій логіці. Чтобы вы поняли, что эта война, она преступна со стороны России. Можно за них молитися, щоб Бог їм дав покаяття за Кея? Все, що натворили в 4 рази.
Конечно, надо молиться за всех, тому що Бог дає покаяння. Угу. Покаяння дає Бог. І щоб прийшло дійсно таке розуміння, от, щоб кожен солдат, офіцер російської армії, поняв, що це не треба робити. Він розвернув свою зброю і повернувся додому. Ну, це... ми говоримо за здравий глузд, але ж люди кажуть, наші мальчики теж вмирають, хоча не розуміють, що ті мальчики прийшли вбивати. Ми з тобою, шановні Дарил глядачі, ми з тобою віримо, що є хороші русські. Люди, які є здравий смисл, які проти війни, які нам залишаються друзями, тому що вони за справедливість, за Божі закони, що не можна вбивати, не можна приходити, не можна робити, вчиняти горе. Тому ми віримо, що є хороші русські. Є люди, які вірять Богу, є люди, які цінять чоловіче життя. Тому хочу вам, щоб ви почули нас також, що ми за здравий зміст, ми за те, що християнські цінності. І Степан, чи вся влада від Бога? Я вірю, що вся влада це там йде не просто від Бога, під Богом. Під Богом. Під Богом. Немножко влада від Бога, другі є там, я думаю, що там перевод. Угу. І що о, Бог допускає, ми не знаємо, що це сталося в Україні. Некоторі речі ми не знаємо. Не знаємо, чому, не можу зрозуміти, що стільки євреїв загинуло під час Другої світової війни. Є речі, які я не можу пояснити. Угу. Але хочу сказати, що світом керують не масони, угу, не якісь організації. Останню крапку ставить Бог, який сказав, мені дана всяка влада, Ісус Христос, на небі і на землі. На землі. Як не рвався Гітлер на вершину влади, на вершину світового правління і получив по зубах. Як не рвався перед ним Наполеон, так же. І сьогодні цей дух Росії сьогодні, правительства, влади, захватити і так далі, він, я вірю, що Бог також поставить свою крапку. Хорошо, дякую тобі. Чому у наших сучасних американських церквах дуже бояться україномовних відкривати служіння для біженців, для емігрантів? Багато церків в нашому місті, українських церків, вже по 4 потоки мають. А там, де є українці російськомовні, вони не хочуть відкривати служіння. Чого ти думаєш? Перша причина, чому? Тому що люди привикли, привичка. Ті, хто виїхали з Совєтського Союзу колись. Угу. І була «какая разниця?». А, оце «какая разниця?» зараз разница? Аукається. І тоді не було такої різниці, чесно сказати. Руська Біблія, русський отчинаш. Но Україна в 91-му році отримала незалежність, але теж великої різниці, тому що но велика різниця пішла, коли продивається кров, навіть для нас. Коли знищують, тому що ти українець. Хочу сказати, мова тут не при чому, даже язик не при чому, наше сказати. Не, ти знаєш русський язик прекрасно, але повернися до своєї мови. Вивчи українську. Це буде плюсом для тебе. Це допоможе ідентичності українського народу. Тому це дуже важливо, якщо ти українець, дуже пастиря, якщо у вас є багато українців в церкві, дуже важливо дати їм віддільне служення на українській мові. Для чого? Ідентифікація українців. Друге, російські. У нас дуже багато в городі, навіть в Сакраменто, російськомовних людей. Угу. І вести їх на українське служіння, і при цій ситуації вони не чувствують себе комфортабельно. У нас є російські, хай будуть російське служіння. Угу. Російськомовне. Вони не вороги. Багато них жертви, вони перейшли через кордон, через Мексику. Ти зараз вони говориш втікають. Про біженців з Росії. З Росії. Вони зробили найкращий вибір в житті. Так. Вони уникли війни. Їхні сини, чоловіки не вбивають зараз в Україні. Вони великі молодці, вони хороші русські, тому що втікли від війни. Вони не хочуть участвувати. Тому вітаємо усіх біженців з Росії. Welcome. Вітаємо. Да, до Сакраменто. Це найкраще, що можна було зробити, просто уїхати. І дуже важливо для них мати в церкві Russian служення.
Обов'язково. Російське служення. Обов'язково. Хай, тому що пам'ятайте свій язик, пам'ятайте свій народ. Угу. Ніхто не проти, наприклад. Колаборантство, воно завжди плохо. Що таке колаборантство? Коли людина, це як Іуда, придає свій народ, угу, свою, наприклад, українець, починає працювати з ворогом, починає продвигати ідеї ворога, направлення ворога, здає позиції, наприклад. Також колаборанти росіяни, росіяни не можуть бути колаборантами. Такий українець для свого народу. Росіян може стати колаборантом для свого народу, коли він починає йти проти своєї совісті, проти свого народу, коли він починає працювати проти свого народу. Я навіть не говорю про правительство наше, тому що сьогодні преступне правительство в Росії. Тому то колаборантство, це є, я вірю, що колаборанти царства Божого не наслідують. На основі чого? Тому що ближні наші, возлюби ближнього, ага, це те, що нас возлюби Господа, Бога твого, і ближнього твого, це свій народ. Тобто ти говориш про те, що людина може приїхати з України, але бути проти України? Звичайно. Пропаганда, другі речі. В Біблії багато прикладів, і Біблія дуже поощряє тих людей, які дбали за свій народ. Будь ласка, розкажи. От Мойсей. Угу. Жив в Єгипті. Його з маленького взяли, пам'ятаєте, якщо цю історію. З річки він вирос. І сама була крута цивілізація. Тоді? Тоді. Сама вища освіта, яку він мав. Але одне час він приймає рішення «I'm Jew», я єврей. І коли євреї обіжали євреїв, він не задумався, за ким захищатися. І Есфір, наприклад, приміру, де вона жила, цариця. І було їй сказано, якщо ти промовчиш, то ти загинеш. Нам прийде допомога з другої сторони. А даже апостол Павел в Новому Завіті каже, за моїх євреїв я готовий бути відлучений від Христа. Наскільки він любив. Угу. І тому то кожен народ, ми повинні любити свій народ, захищати свій народ, продвигати свій народ. І це приємно Богові. Розумієте? Угу. Дякую, Степан, так відверто, але я думаю, що ви відчуваєте, що ми говоримо не те, що ми когось ненавидимо, просто ми говоримо за здравий зміст, і Бог наш – це Бог вдов і сиріт, а не тих, хто робить людей вдовами і сиротами. Тому ми про це також говоримо сьогодні в нашій програмі. Степан Скот сьогодні в ефірі, ми спілкуємось про служіння, про життя, про Україну, і також ми зараз поговоримо те, що ти бізнес-персон, тобто ти в бізнесі «Real Estate». Я хочу подякувати тобі ще одного разу. Я прийшов до тебе, кажу, Степан, я зібрав грошей. Жінка хоче Lexus. Який Lexus купляти? На акшені. І ти так подивився на мене, каже, слухай, яка сума? Така-така. Каже, ні, ми йдемо купляти хату. Я так розумію, що щоб допомагати, треба ще мати можливість фінансово допомагати. І ваша сім'я, сім'я Скотт, ви всі праці, ви всі в бізнесі. Ви як можна взагалі мати і служіння, і бізнес, і це мати разом? Це нормально? Ну, для мене бізнес є служіння. Це також служіння. Так, тому що я вірю. Угу. От вперше, дорогі мої, хтось слухає, саме велике доручення, яке дав Бог людині, поручення. Угу. Це в Єдемському саду, каже, є російське слово «возділювати». Обробляти? Обробляти землю. Угу. Тому то наша ціль – take care for this world, за землю. Піклуватися? Піклуватися. Угу. Що таке піклуватися? Це екологія, це економіка, це політика. Що ми всякі мракобеси не тут не чворили, хто знає що. Прикладу сказати. Take care for за землю. Нам приємно в Америці, коли ти їдеш, прекрасні фривеї. Хтось їх побудував, угу, гроші на це знайшлися. Приходиш в парку чистенько, в других місцях. Хтось підтримує цю чистоту, побудував ці парки і так далі. Ви думаєте, це все – це люди, які виконують поручення. Угу. Бога, щоб take care за цю землю. Ти не можеш сьогодні побудувати дом, як ти хочеш. Є спеціальна комісія, яка подивиться, провірить, угу, екологічно,
економічно, структур, інженеринг, ну все, і щоб це було на роки. Степан, ну... Це наша місія, во-перше. А можна бути таке... чесним у бізнесі? Люди бояться бізнеса. Може, великого бізнеса бояться? Я думаю, прямо так сказати, як ти кажеш, ти є святий, ну, прямо, і сказати, що ну, стремління до святості, стремління до чесності. Я не кажу, що сказати, от я працюю в реал-естейт офісі, у нас є брокер, у нас є 51 агент, які, наша ціль і наша задача, що вони допомагають людям житло. Питання житла, або купити, або продати, або рент і так далі. От. Ми завжди учимо і стараємося, щоб було чесно відкрито. І чим б'юті Америка, так, Сполучені Штати, що ми можемо це робити чесно. Ми не інком, ми все показуємо. Ми не можемо щось десь, і немає такої необхідності, щось десь приховувати. От. Тому-то я вірю, що можливо бізнес вести чесно. А чи є біблійні принципи в бізнесі? Звичайно. Будь ласка. Я прямо скажу, я хотів би сказати таких декілька принципів, які змінили моє ставлення до людей. Хай наше життя теж змінить. Кажи, кажи. Каже, я прочитав Біблію один вірш. Каже, за смирінням слідує багатство, слава і життя. Ой, ми так зміряємося, де те багатство? Що, що таке смиріння, наприклад? Будь ласка. За смирінням слідує багатство, потім репутація, а потім хеппінес. Дуже приємно вести бізнес з смиренними людьми. Якщо бос смиренний... Хамбл, американці humble. Кажуть. Тобто смиренний, смиренний, ягня. Що таке смиренний? Це не означає, що він ходить такий і все. Смиренний, він не тільки за себе думає, а за других. Де гордость, там рабство. А де смиріння, тебе є employee. І відчувається, що людина заробила, компанія більше, не тільки за себе дбає. Зарплату підняла. Людям так приємно. Ти як начальник знаєш. Далі ти ведеш бізнес-партнера маєш. Коли він приходить тебе на понтах, та я десь відштовхує. Ну, коли приходить людина, дає тобі кофе, от як чай. Коли відчуваєш, знаєте, персоналіті. Ключі до бізнесу – це твоє персоналіті. І навіть я вам скажу, як бесідувати з людьми. Кажи. Христос як самарянкою бесідував. Ну, дуже він, на равних, дуже так відкрито. Навіть на равних. Він, іноді ми приходимо до людей і кажемо, how we can help you. Ага. Ми великі місіонери. Ми допомагаємо вам, наркоманам, грішникам. Ми можемо вам чимось допомогти. Приходимо. Хтось так каже, так? Да? Десь ми в підсвідомості. Хорошо. Підсвідомості. Христос прийшов до самарянки і сказав, can you help, help me? Чи ти мені можеш допомогти? Так. Ілі чим ти можеш мені? Ні, дай мені пити. Ага. Вона почувствувала себе босом. Вона почувствувала себе босом. Тобто вона почувствувала свою значимість. Вона почувствувала свою значимість. Yes. Тому-то нам не принижувати людину, піднімати своїх партнерів, продвигати своїх партнерів. Які ще біблійні історії і ти вона, знаєш? І вона, бачите, все змінилось. Ну, з неї так ніхто не говорив. Да. Сказати. Вона його почула. Вона сказала, я знайшла, коли ми приходимо до людей сказати, і з такими, от я вам найду дом, я вам поможу, я рішу. Знаєте? Ну, Христос по-другому. Він, це смиріння. Не від благочестя, не твої красиві тихенькі слова, а твої дії. Які... Мені приємно в офісі зробити кофе для своїх людей. У тебе така, як мені... кажуть американці, welcome атмосфера. Людина приходить і бачить, що її там чекали, бачить, що до неї уваги. Ти максимально дуже, дуже гарно ведеш це все. Тому що це є біблійські принципи, які нам допомагають сказати. Друге, що я вам хочу сказати, щоб як бути розумними, є, тому що все це, я вірю, прямо говорю, є три віда, як порозумнішити, помніть. Три віда. Розкажи. Три віда, я дуже швидко. Я дуже швидко. Час є. Перше – це Соломона метод. Соломона.
Який це який метод? Ляг спати тупий, а проснувся сильно умний. Це називається просвітління. Всерйоз. А як це? Всі великі научні відкриття прийшли через просвітління. Через сон? Таблиця Менделєєва. Не обов'язково через сон. Просвітління. Думка, сон. Йому приснилось. Тому впало яблуко на голову. Дійшло. Дорогі мої, я вірю в Боже просвітління. І написано навіть в Біблії, хто не достає мудрості. Просіть у Бога. Дуже просто. Дуже легкий спосіб. Нам потрібна мудрість. Просвітління. В всіх питаннях. Як поступити. Іноді ти думаєш так. Наприклад, в Сакраменто є відомий бренд суші Мікуні. Угу. Хлопець приїхав з Японії. Не знав, чим зайнятися. І він говорить, прийшло таке просвітління. Він буде в нас давати своє свідоцтво. Просвітління. Одне з самих успішних ростучих бізнесів Мікуні. Суші. В Сакраменто. В Сакраменто, так. Дорогі мої, так нам необхідно, Гена, от це просвітління для ведення бізнесу і всіх питань. Друге, що нам мудро приходить, уже той самий Соломон каже, всім майном своїм приобретай мудрость. А знання теж? Мудрость – знання. Ага. Що це означає? Education – освіта. Плати за учобу. Люди задають питання, куди я можу вкласти гроші? Куди? В себе. Саме лучше – це свою освіту. Угу. В свою голову. Так. Своє... Ти стаєш умніший, ти знаєш, як поступити. Тому-то дорога, яка другий путь – це постоянна освіта. Самоосвіта. І третє, як нам бути успішними і розумними людьми – це хто твоє спілкування? Оточення. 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 Якщо ти в комнаті самий умний – in wrong place. Ну, колись приходить час, коли ти самий умний, тоді треба… Це не дуже хорошо, тому що ти будеш тупіти. Опускатися. Серйозно? Тобто, серйозно. Ти маєш увагу, шукайте людей, які розумніші в тій чи іншій сфері. Якщо в IT я провожу, я шукаю людей, які умніші за мене. Пам'ятаю, одного пастора брали інтерв'ю, і була Church of the Year, церква в Ріно. Йому задали питання, який успіх, секрет вашого успіху? Будь ласка, поділися. Він сказав, що самий успіх, що люди, які вокруг мене, на голову вище за мене. Це пастор церкви сказав. І це вони зробили. Ну це американець тільки сказав, наші так не скажуть. Я тільки кажу, через них, благодаря цим людям вокруг мене, ми продвигаємося так. Угу. І він це щиро говорив. Люди, яких вокруг тебе, якщо ти, які на голову вище за тебе, це дуже, ти маєш бути дуже довольний і радий, що такі люди попадались. Тому-то я завжди хочу спілкуватися з людьми, які умніші за мене. От чого я, Гена, прийшов до тебе на... А чого я позвав тебе на інтерв'ю? Тому що я вважаю, що все-таки Бог тобі дав більше мудрості. Дякую тобі, дякую. А ти знаєш, я згадав один приклад. Ми з тобою були на місії в Україні, і там багато людей вже нових покаялося. І одна покаялася лікар, і у неї був на апойтменті один із пасторів церкви, служителів. І цей служитель прийшов, він нам розповідає, каже, ви уявляєте, пішов до лікаря, а вона знову наверне на них. Вона мене так вичитала, вона мене так, каже, вона каже, як ви можете бути пастором? Да я би до вас ніколи в церкву би не прийшла. Каже, ви всіх вчите там, утримуйся того, каже, ви не можете утримуватися, ви переїдаєте, ви там не дивитесь за здоров'я, у вас високий тиск, у вас там цукор, у вас там, каже, як ви вчите інших, а самі за собою не дивитесь. І він каже, мені таку проповідь прочитала молода лікарша, віруюча вже лікарша. Як ти дивишся, оці відношення навіть багато людей вчать, а самі не роблять, як треба правильно? Я оце читав якраз, домашню групу вів, і готовий, що хто володіє собою, то краще за той, за воювателя міста. Я став робити дослідження, владіти собою. Угу. Це було 8 років назад, от, і я 19 вересня, десь 8 років назад, сказав, сьогоднішнього дня я буду другий. Я піднявся, став вставати в 6 ранку, 5. Скільки років назад? 8 років. Ага. І я ходив 5 миль.
Кожний ранок? П'ять миль. Це годину? Більше чуть, тому що йдеш 15 минут, час 15, так. Час 15, час 20. Так, да, тому що я ходив півроку, кожен день. Дощ, зима, не хвилювала мене куртка, я ходив. Я ходив час 20, і мені сподобалося підніматися 5 ранку. Новий день, ти йдеш. Думки, потім скільки мон, я почав бігати потрошки. На даний час я пробіг десь 6 марафонів. Шість марафонів. Я не знав, 6 марафонів? Так, скільки один марафон? 40? 42 кілометри. От. Я пробіг... Скільки біг марафон? Скільки часу взяло? 4 години. 4 години? Оце да. Без остановки бігти? Звичайно. Ну, 4 години і 10 хвилин, або 8. Ой, вже 10 хвилин. Ну, не... це... Хочу побити 4 години, ну, не знаю. Я пробіг, може, 10 геф-марафонів. Половина. А, 10 ще плюс половину марафонів, да. Це 20 з чим-то майлів? Це 13 миль. 13 миль. А так, той 26 миль або 21 кілометр. І дуже по 5 миль, там, по 10 миль, такий я, це мій стиль життя. Можна спитати, скільки років? Мені? 54. У 54? Мати такий гарний спортивний стан, слухай. Це є американці, яким я бігаю, їм 70 років, я з їх не можу збігтися. Є люди дуже, ми думаємо, що ми так. Є люди американці, я стою в їхній групі, я ходжу на їхні класи, в асоціацію Runners. І я бачу, як цей біг змінює життя людини. По-перше, будує твою силу волі. Дисципліна. Дисципліну. Я пробую, але в мене кожен день не виходить. Ходить, от. Не бігать, ходить. Так що ми кожну суботу маємо такий феллоушіп на American River College стадіоні з 8 ранку зимою і з 7 ранку літом, де приходять люди, наші друзі, і ми біжимо на стадіоні одну годину. Слухай, ти ж семінари ведеш. Можеш так коротенько, так, 3-4 хвилини зробити міні-семінар про здоров'я? Ну, звичайно. Треба людині номер один. Будь ласка, твоя камера. Так. Розкажи, будь ласка, оце встання. Є сила духа, сила волі і фізична сила. І воно все зв'язано між собою. Перше – це наш дух. Це кості. Якщо сломлений дух, і сломлена кость. Нічого не зробиш. Нічого не зробиш. Угу. Твердість духа. А твердість духа може тобі дати тільки той, який там тобі дух життя, це Бог. І якщо ти його знайшов, шукаєш, ти стаєш сильним в духі. Потім слідуєш ти сила воля. Сила волі. Силу волі треба тренувати, Гена. Треба, перше, силу волі це не це процес. Угу. Це не то, що став і став сильний за ніч. І зранку проснувся, і тебе сила волі. Це допомагає спорт, дисципліна. От, наприклад, я, щоб будувати силу волі, тому що таких в мене є три рівня. Номер один – це я сам. Ну, іноді сам не виходить. Для того в мене є друзі, з яким я, і мені 5 ранку дзвонять і кажуть, завтра 5? Я кажу, 5, виходжу, дощ, але я не пішов би сам. Але знаю, що мене жде мій друг. Фелікс. Там Фелікс, або там є... Це в тебе команда, в общем. Команда. Один із них Фелікс. Так. Да. Жде. І ми йдемо, я знаю, що мене ждуть, сказати. І я... Це друзі. Третє, що мені допомагає силу волі будувати, так будемо говорити. Якщо ти заплатив за якісь класи, заплатив за якісь тренера. Да, мусиш. Ну, це серйозно сказати, тому що він тебе чекає, ти заплатив. І це тебе мотивує. Наприклад. А тренер, важливо мати теж коуч. Тренер, якщо ти ще заплатив, він професіонал. Ага. Тому то будує твою силу волі. Розумієте, це дуже важливо. Тільки сильні люди, от, наприклад, можуть отримати освіту, тому що треба вчити уроки. Щоб закінчити університет... Треба приложити багато сили. Багато зусилля. Моя дочка зараз закінчує інженеринг. Я бачу, як вона тут вона в 6 ранку вже піднімається, вже 6 ранку в коледжі, в університеті. Я вбачаю, це треба за себе заставити, над собою працювати. Тільки сильні люди можуть піднятися на гору. На гору. Тільки сильні люди. І третє, сила нашого здоров'я базується на таких основному віщах. Їжа. Що ми їмо? Їжа. Все, що ми пхаємо всередину, наприклад,
це дає відбиток. Тому тут дуже важливо бути мудрими людьми і не їсти більш калорій, як необхідно. От тобі стільки калорій треба, стільки карбс. Сьогодні є достатньо можливостей, достатньо людей, які тобі поможуть рахувати свої калорії. Тому то їжа, рахуй калорії. І твій стиль життя, наприклад, стиль життя твого, означає, вертаючись, це є рух, спорт, і ми, віруючі люди, повинні збігати стресів, переживань. Як їх навчитися збігати? Віра в Бога. І довіряти Богу? Дивіться, коли тобі трудно. Угу. Каже, і укріпився Давид надією на Бога. Так. Знаєте це місце? Так. Коли він прийшов, жінок всіх нема, місто спалене, друзі підходять до нього з камінням, от-от в голову кинуть, знаєте, в Сикелах, оце місце. Жах. І каже, і всі солдати що роблять? Плачуть, скільки сили є на розгарищах. Угу. Це, здається, конець. Но серед того згарища, як є світло, каже, і укріпився Давид надією на Бога. Тому то перше рішення, положи своє рішення твоє на Бога надію. Стреси уходять. Ти не велике рішайло. Рішайло, Бог рішає питання. І коли то ми приймаємо це рішення, це твоє рішення, це рішення може змінити тебе повністю. Угу. Стреси уходять. Друге, ти кладеш надію свого життя на Бога. Це те, що ми сьогодні хотіли сказати українцям. Наша надія на Бога. Ми віримо, що Бог чує молитви. Я знаю, багато віруючих в Україні нон-стап моляться, передають естафету один за іншим. І якось так думаєш, Господи, 2 роки, а ти мовчиш. Господи, почуй. Степан, я дуже дякую тобі за інтерв'ю. У нас залишилось буквально 3 хвилинки, якщо можеш швидко відповісти. Чи маєш ти девіз чи правило якесь в житті? Мене в всіх питаннях є таке слово «не будь тряпкою». Що означає? Це ти іншим кажеш, а у тебе є щось? Це вперше собі. Ага, не будь тряпкою. Ну, тобто не розслабляйся. Ні, да. Просто що означає? Тебе кидають. Ага. Це таке слово, чуть-чуть воно йома сказати, дорогі. Просто сказати. Будь сильним. Ні, be strong. Be strong. Be strong. Дякую. Приклад або вчинок із життя батьків, який ти запам'ятав на все життя? Батько наш виховав 10 синів. Усі віруючі? Так. Да, я сам старший в сім'ї, я бачив, як батько відносився, сказати до нас. Зараз ти розраховуєшся, у тебе 5 донечок. Так. Да. Але дасть Бог ще синів, зятів. От. І перше сказати, що батько не просто там якийсь один випадок, є їх так багато, але він дійсно за нас текер. Він показав свою любов, свою віру. Вірність Богу. Вірність Богові. От, і він для нас є прикладом. Слава Богу, що він живий ще. Скільки йому тату, мамі? Зараз будемо святкувати, може, 87 років. Слава от. Богу. Так що він є для нас, ми його дуже любимо всі. Молодці. Так же маму. І для нас він є добрим прикладом, який показав віру Бога на ділі. Дякую. Найкраще побажання, яке ти почув у своєму житті? Найкраще побажання, яке би сьогодні, ну, я би, наприклад... А ти почув, от тобі сподобалось? Ну, я... Саме побажання, яке я сьогодні говорю людям, і мені подобається «Be strong». «Be strong». «Be strong». Не будь таким на це. Да, тому що це питання, яке ділить нас сильними, і не тільки там, і фізично, і не дає нам зламатися. Незалежно від відставин, да. Незалежно яке життя, а залишайтесь строгими в нашому Господі. «Strong». Що для тебе щастя, і що для тебе зміст життя? Саме щастя – це навіть тобі не гроші, навіть не люди, які тебе окружають. Щастя всередині. Угу. І якщо ти всередині нещасним, тебе не зробить щасливим ні твоя дружина, ні твої діти. Тому то перше – happiness inside, всередині щастя, яке дає Бог. Угу. А потім, коли в тебе, тому що в тебе немає щастя всередині, ти вокруг себе зробиш людей нещасним.
Ага. А коли в тебе є щастя всередині, а це щастя, як пісню співало, моє щастя заховано в Бозі, угу. не в земному житті чи ділах. Угу. Тому наше щастя є віра в Бога. А зміст життя? А зміст життя, щоб прожити, виконати волю Божу в своєму житті і мати вічне життя. Це зміст. Дякую. В тебе є 30 секунд побажання для наших телеглядачів. Бажаю всім вам, дорогі, хто сьогодні з нами на передачі, щоб ви були стронг, щоб ви були смарт, розумні, в всіх діях, поступках і були successful, щоб ви були успішні. А слово successful – це благословення. І це робить наше життя, от, віра в Бога, яку не можна вложити, яку не можна десь отримати від когось, а ви повинні самі її отримати від Бога.